куди ти йдеш? А ти що, Марко? Ось так, крутитись треба. Ось тут, Марко, треба крутити, бачиш, яке? Ого, його важко крутити. Сідай шпагат. Ого, нічого собі. Тату, Марк хоче переїсти. Тату, а ну, от, Златочка, залізеш на гору? Давай, ти раніше робила. Давай, пробуй. І ти вилазиш на інше. Давай, тепер ти. Не йде? Ну трохи складно це, я розумію. Там, знаєш, зі школи ми тут коли були. Ось тут, бачиш? Бачиш, які тут перешкоди? Ти що, перешкоди? Так. Та, не дуже такі. Це треба ось так. Щоб тренуватися? Це що, ці перешкоди? Ну, треба по черзі робити їх. Ну що, тепер ти? Хочу знімати.